Чому у кішки випадає шерсть? Шерсть у здорової тварини гарна, блискуча, насиченого кольору. Якщо шубка улюбленця стала тьмяною, скуйовдженою, волоски обламуються і випадають, то швидше за все у кішки проблеми зі здоров'ям. Випадання шерсті саме собою не патологія. Волоски випадають потроху щодня. У період линяння у великих кількостях. Але якщо линяння затягнулося, у кота випадає шерсть клаптями, а на шкірі вихованця з'являються голі ділянки, тіло вкрите виразками або лущиться, потрібно негайно звертатися до ветеринара. Чому у кота випадає шерсть – це питання не має однозначної відповіді. Захворювання може бути викликано різними причинами, які повинен встановити тільки досвідчений фахівець. Часті причини алопеції у котів. Алопеція – патологічне випадання шерсті, внаслідок якого відзначається часткове чи повне облисіння тварини. При цьому шкірний покрив у деяких випадках може бути запалений, покритий виразками. Причина захворювання встановлюється ветеринарним лікарем. Алопеція у котів може бути уродженою. Облисіння у тварини спостерігається, якщо кішка в період виношування потомства була схильна до сильного стресу, не отримувала збалансоване харчування або голодувала, перенесла серйозне захворювання. Нестача певних вітамінів, амінокислот або мінералів у раціоні вагітної кішки може спричинити часткову або повну відсутність шерсті у її потомства, а також інші порушення розвитку. Якщо у кошенят немає патологій внутрішніх органів, відсутність шерсті може вказувати на індивідуальні особливості або приналежність до певної породи. Саме такі порушення розвитку волосяного покрову шкіри призвели до появи нових порід, зокрема сфінксів, ельфів, левкоїв та інших. Хвороби котів, що викликають облисіння, поділяються на дві групи – власне, захворювання шкіри та порушення роботи всього організму. До шкірних недуг, що провокують облисіння у кота, відносяться лишай, трихофітія, інші грибкові ураження, корости або ураження іншими паразитами, дерматити різної етіології, сиборея. Ці захворювання досить легко діагностуються і добре піддаються лікуванню. При своєчасному зверненні до лікаря кіт вже за кілька тижнів буде здоровим. Проблеми може викликати лише порушення функції сальних залоз. Позбутися цієї недуги складніше. Викликати облисіння у кішки здатні загальні розлади роботи систем організму. Найчастіше це сильний стрес, алергічна реакція на косметичні засоби, корм, ласощі, різкі запахи, укуси комах, гормональні порушення, хвороби крові, онкологічні захворювання, авітаміноз, тяжкі пологи. Однак у ветеринарній практиці іноді трапляються випадки облисіння у кішок, причину яких виявити не вдалося. Симптоми випадання шерсті у кішки. Алопеція кота передбачає лікування, спрямоване на основну причину хвороби, а також симптоматичну терапію. Поставити адекватний діагноз можна, орієнтуючись на симптоми. При сильному стресі кішка сама може виривати клаптями шерсть на внутрішній частині стегон, в області статевих органів та на животі. Але найбільше у кота випадає шерсть на спині. Найчастіше такі проблеми відзначаються у сіамських, абісінських та гімалайських котів. Порушення роботи ендокринної системи. Волосся на тілі тварини випадає в області стегон і основи хвоста, на переніссі. Також часто у кота випадає шерсть на шиї та грудях. При цьому шкіра стає сухою, зморшкуватою. Ознака захворювання щитовидної залози – у кота випадає шерсть зі шматками шкіри в ділянці тазу. Відзначається облисіння живота у кота та несиметрична алопеція на грудях. Про наявність онкологічного захворювання свідчить швидке облисіння у ділянці живота. Потім може випадати шерсть на шиї. Шкіра на тілі стає гладкою та блискучою. Згодом облисіння поширюється по всьому тілу. Грибкові поразки характеризуються появою несиметричних голих ділянок, у яких шкіра запалена з виразками та скоринками. Однак не варто плутати мікози з авітамінозом.
Так, при нестачі вітаміну А також утворюються голі плями на тілі тварини і шкіра набуває насичений рожевий колір. Ви виявили у кішки на шкірі ранки, гребінці чи навіть гнійники. Можливо, у вихованця короста. Але аналогічні симптоми характерні для дерматитів. З їх появою також підвищується температура тіла тварини. Враховуючи складність діагностики, не варто починати лікувати вихованця самостійно. Якщо ви помітили у улюбленця проблеми зі шкірою та шерстю, зверніться до ветеринара. Фахівець ретельно огляне тварину, виявить першопричинну алопеції та призначить правильне лікування. Про що свідчить симетрична алопеція у котів? Симетрична алопеція у котів утворюється при посиленому вилизуванні частин тіла з обох боків. У результаті утворюються симетричні голі ділянки шкіри, але можна помітити залишки обламаних волосків. Найчастіша причина симетричного облесіння – свербіж шкіри, рідше – нервові розлади чи стрес. Викликати симетричне облесіння можуть такі причини – алергія на корм чи інші продукти, порушення розвитку волосяних фолікул, пов'язане з забарвленням тварини, захворювання та пухлини підшлункової залози та інше. Що робити, якщо у кота випадає шерсть? Насамперед потрібно звернутися до ветеринара. Справді, допомогти тварині можна, якщо знати причини облесіння, а встановити її буває непросто. Перед візитом до лікаря можна застосувати лише симптоматичне лікування, спрямоване на зняття подразнення зі шкіри та її загоєння. У будь-якому випадку варто переглянути раціон вихованця та спробувати зрозуміти, чи не є випадання шерсті результатом харчової алергії. Також зверніть увагу на шампунь, який ви використовуєте. Зміна гігієнічного засобу, використання нових шампунів, бальзамів, протипаразитних препаратів здатне спровокувати алергічну реакцію. Чим лікувати облесіння у котів? Курс лікування призначить лікар після детального обстеження кота. При алопеції різної етіології методи лікування відрізняються. При нервових розладах та стресі слід усунути джерело роздратування, приділяти коту більше часу, і проблема вирішиться без медикаментозного втручання. Якщо причина кліщі та інші паразити, знадобиться використовувати спеціальні шампуні, краплі на загривок, спреї та інші препарати. Алергічна реакція, що викликала випадіння шерсті, лікується антигістамінними засобами у важких випадках або просто усунення джерела алергенів. Інфекційні та грибкові хвороби лікуються антибіотиками та протигрибковими препаратами. При нестачі вітамінів слід збалансувати раціон та доповнити його вітамінними препаратами. Гормональні порушення та сиборея вимагають комплексного та тривалого лікування, яке призначається залежно від породи, віку та стану здоров'я тварини. Пам'ятайте, що захворювання простіше запобігти, ніж лікувати, тому не забувайте про профілактику. Профілактичні заходи прості та доступні. Стежити за харчуванням, забезпечувати кішку необхідними вітамінами та мікроелементами, оберігати від стресу, дотримуватись правил гігієни та догляду за котом, регулярно проводити обробку від паразитів, оберігати від контактів із хворими тваринами. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам уберегти улюбленця від хвороб. Друзі, якщо ви мали досвід в боротьбі з випадінням шерсті у домашніх улюбленців, обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски Живої планети. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.